Ви вічно щось придумаєте. Дуже вдячні. Ви можете декілька слів про наших рятувальників сказати? Да, хлопці молодці, у нас таких нема ніде. Тільки в Тростянці. А чим вони вам допомагають? Нам допомагають водою, допомагають і допомагали гуманітаркою, давали. І було таке, що може бути машина застряна, приїжджали мене, я жила в Олексині, приїжджали, витягували хлопці, дуже в нас молодці. А часто люди приходять? Так, да, кожний день. Кожний день? Да. Кожну хвилину, напевно. Да, і цілий день теж допомагаємо заряджати телефони, тому що немає електроенергії. Немає по всьому місту. Немає по всьому місту. Дякую. Дуже хороші хлопці, дуже хороша служба. Всім вона допомагає, всім дуже-дуже велике їй спасибо службі. Всього доброго. А за якою допомогою ви звернулися до наших рятувальників? Нам потрібна електрика для того, щоб в якості генератора, да, для того, щоб ми займалися питаннями нарахування зарплати для наших освітян. Я впевнена, що нам хлопці ваші допоможуть. В допомозі наших хлопців я не сумнівалася, звісно, допоможуть, роботу організуємо, все буде добре. Щиро дякую. Я просто довольна те, що взагалі наші хлопці тут є. От, і за те, що спасибо їм, що хоч спокійствие настало, хоч яке-то, тому що дуже тяжело і дуже страшно було. Я дуже благодарна нашим хлопцям, дуже-дуже. І рятувальникам, і мініорам, і всім-всім-всім. Часто приходите до рятувальників? Останнім часом приходжу доволі частенько. Сьогодні, наприклад, допомогли мені убрати з території двору взірвану машину. По ситуації. Так. Коли була окупація, тут хто був? Мирні жителі, рятувальники і медики, правильно? Так, так. Мирні жителі, рятувальники і медики. А ви тоді яку функцію виконували? Я лікар невідкладних станів. І працювала на швидкій допомозі. О, там жах був. Жах, так. Я навіть не хочу про це. Хлопці, а можна два слова про наших рятувальників? Що сказати про наших рятувальників? Ну, вони молодці, вони бойові дії, вони їхали, спасали чужі, ну як, дома, вони брали все, тушили, ну вони молодці. Гадує пирожками, вкусними дуже. Так. А ви самі з Тростянця? Так. І ви допомагаєте нашим хлопцям, часто сюди приходять? Так. Головне, щоб вони були в нас живі і здорові, і повні животиками. А що ви їм приготували сьогодні, можете показати або розказати? Порошки домашні вижирні з картошкою, з печенкою і кекси домашні. Що ви кажете, бабусь? Всі хлопці хороші, але один он. Той раз, як було, я тут обідати у когось, хліба й сало давали. А те ось гарячу барага приніс, молодці. Всі хлопці хороші, але той самий лучший. Та оце ось недавно балакали з ним. Такий кругловиденький. Спасибо їм велике. Да, вам дуже дякуємо. Все, пацаняточка, я вас люблю. Спасибо.